Сегодня у нас в гостях Александр Михайлович Купчишин, вице-президент Ассоциации внешней политики Украины, чрезвычайный полномочный посол Украины. И мы поговорим об ООН, 70-летие устава, которого отмечалось всем прогрессивным и не совсем прогрессивным человечеством на минувшей неделе. Поговорим об Украине и ее желании и стремлении вступить в НАТО. Ну а начнем с животрепещущей темы, которая уже буквально последние полтора года не сходит с мониторов и со страниц СМИ — Будапештский меморандум. Александр, вот такой вопрос. Я удивительную сентенцию недавно услышал на первом российском телеканале из уст не самого последнего чиновника администрации президента Путина о том, что Россия не признает Будапештский меморандум в связи с тем, что Украина уже не в результате государственного переворота, как они называют это, то, что у нас произошло с Евромайданом и революцией достоинства, уже не является той Украиной, с которой они подписывали этот договор. Что это за удивительный такой, скажем так, дипломатический международный пассаж? Да, я дякую за це запитання. Я теж звернув увагу на ці висловлювання російських офіційних осіб. Ну, що я можу сказати? Те, що в нас відбулося на Майдані, і підписані міжнародні договори України, в тому числі Будапештський меморандум, це різні речі. Це Будапештський меморандум не регулює питання державного устрою України, не регулює питання зміни влади в Україні. Він регулює питання надання гарантій територіальної цілісності України. Тому яка б зміна влади в Україні не відбулася, це не змінює природи Будапештського меморандуму. Знаєте, це абсолютно, як якщо вже побутовою мовою казати, це у городі Бузина, а в Києві дядько. Причому тут те, що Росія вважає переворотом, хоча ми вважаємо це революцією гідності. Не в цьому справа. Справа в тому, що Будапештський меморандум має абсолютно чіткий предмет правового регулювання. Це забезпечення учасниками цього міжнародно-правового документа, гарантії, надані цими учасниками територіальної цілісності України. От і все. Тому я би назвав це якоюсь нісенітницею з боку російської влади, пов'язувати ці питання, що вони вважають, в Україні відбулося, і договори. Тоді давайте, вони скажуть, що і статут ООН для України не дійсний, тому що в нас відбулись якісь події. Це нісенітниця, це моя відповідь. Большая часть претензий именно по нарушениям Будапештского меморандума со стороны Украины, ну, предъявляется, да, понятное дело, России. Но, как мы знаем, еще кроме Украины и России, там были два подписанта. Употребляется ли в дипломатическом языке слово «претензии» применительно к двум другим подписантам, ну и к двум остальным косвенным? Мы знаем, что еще Франция и Китай, в общем, чуть позже. Есть претензии к Великобритании, к США? Вы знаете, я не знаю, как назвать это. Можливо, так, как вы и кажете. Можливо, это претензии с нашего боку. Можливо, это констатация того факта, что гаранты нашей территориальной цілісності не допрацьовують в плані реалізації Будапештського меморандуму. Мені неодноразово доводилось вже коментувати ці речі. Да, до речі, хотів би сказати, що і Китай, і Франція, які пізніше приєднались до Будапештського меморандуму, вони несуть такі ж самі обов'язки. Тому що приєднання до міжнародного договору в міжнародному праві, воно не знижує рівень відповідальності. Це просто пізніше за часом відбулося. Ну і вони не були первісними підписантами, але вони потім приєдналися шляхом надсилки відповідних листів і теж несуть зобов'язання. Тому так, як ви кажете, що це вторинні, да, можна в побутовому плані сказати, що це вторинні учасники, але вони мають, несуть по відношенню до України теж міжнародно-правові зобов'язання. Тому якщо користуватись вашою термінологією, претензія може бути якого роду? Що вчасно не ініціювали наші партнери Сполучені Штати і Велика Британія, скажімо, консультації по порушенню, після порушення Росією положень Будапештського меморандуму. Так що оце може бути як закид нашим партнерам. Але разом з тим, я теж про це вже казав, існувала в колах підписантів певна розгубленість, тому що ніхто не чекав, що саме учасник Будапештського меморандуму здійснить агресивні кроки по відношенню до України. Тобто, коли меморандум підписувався, малося на увазі, що підписанти, члени чи учасники цього Будапештського меморандуму, Сполучені Штати, Велика Британія, Росія
тодішня, і, як я вже сказав, Китай і Франція, вони спільними зусиллями допоможуть відстояти територіальну цілісність. Одним із аргументів, які Росія пред'являє, ну, в плане своей, скажем так, крымнашескости, они приводят аргумент, почему вот, собственно, в Косово можно, а вот Крыму нельзя. И аргумент звучит просто достаточно, и на неподготовленное ухо убедительно. В отличие, скажем, от Косово, где решение об отделении принималось парламентом, в Крыму был референдум всенародный. Под дулом автомата, не под дулом автомата, но юридическая, так сказать, составляющая была соблюдена. И с точки зрения как бы права, всенародный референдум имеет большее значение, чем решение, принятое какой-то узкой группой лиц парламентом. Как вам такая вот аргументация? Да, ну, я теж знайомий з цією трактовкою, но я хотів би зазначити, що питання Косово і питання Криму – це досить різні в правовому відношенні питання. Зверніть увагу, що Косово, воно, по-перше, розглядалося Організацією Об'єднаних Націй питання. Воно не виникло спонтанно, не виникло несподівано. Довгий час ця ситуація була на порядку денному Генеральної асамблеї. Був спеціальний представник генерального секретаря по Косово, який вносив рекомендації. Це перше. І друге, дуже важливо, в Косово, на відміну від Криму, була небезпека масових і грубих порушень прав людини по відношенню до Косоварі. В Криму цього не було. Навіть Росія не спромоглася сказати, що ми в Криму, Україна, порушувала права людей, чи російськомовного населення, чи просто жителів Криму. Цього не було. Цього не було. Тому тут різні ситуації. Звичайно, є питання і по Косово теж. До речі, якщо ви знаєте, то Україна досі не визнала Косово, не визнали. І це теж індикатор того, що ми маємо свою позицію з цього питання, свою думку. От. Але з суто формально-правової точки зору це різні ситуації. Косовське питання було підготовлене всім ходом розгляду його. От. І рішення парламенту, ну можна сказати, що референдум – це форма безпосередньої демократії, але казати, що рішення референдуму мають більшу юридичну силу, я би теж не став, тому що в більшості країн референдуми взагалі мають консультативний характер. Несмотря на те, що по Косову був даже спецпредставитель генерального секретаря, да, ну, понятно, косовская история передавала очень большие события, там и война, и геноцид, и резня, и Дейденские соглашения. В Крыму, собственно, этого не было, но вот так вот сложилось, как сложилось. И вот в связи с этим у меня вопрос по ООН, 70-летие подписания устава, которого мы отмечали на минувшей неделе. Как вы считаете, вот ООН в данный момент, в том виде, в котором оно существует, в состоянии адекватно и гибко реагировать на те вызовы, которые ей предъявляет новый мир, скажем так? Да, теж важливе питання дуже, особливо зараз воно постало дійсно у зв'язку з 70-річним ювілеєм Організації Об'єднаних Націй. Позавчора, сьогодні 27 число, 24-го ми відзначили 70-ту річницю набуття чинності статутом ООН, і питання це зараз заслуговує на серйозний аналіз. Ну, дивіться, по-перше, треба розуміти, що на момент прийняття, на момент ухвалення, статут ООН був, я би сказав, неперевершеним зразком юридичного міжнародного правового документа, спрямованого на перспективу. Тобто там все прописано. До речі, Україна брала активну участь у розробці статуту ООН. Наш перший міністр закордонних справ Мануїльський, він відповідав в Сан-Франциско, коли розроблявся статут, за перший розділ статуту «Цілі і принципи». Україна відповідала. Тому статут ООН, він на той час ухвалювався, і головним його було, одним з головних завдань було забезпечити стабільність, щоб не можна було допустити нової ситуації, яка відняла мільйони життів протягом Другої світової війни. Але пройшло 70 років, виникає питання, а що, світ не змінився? Світ змінився. А ООН, устав, статут ООН не змінився. І виникає суперечність. Вже певні положення статуту не відповідають сучасним реаліям. Ну, найбільш на слуху зараз це потребує реформи Рада безпеки. Обмежений склад учасників, 15 всього, 5 постійних членів, які
тоді вважались державами-переможницями. Державами-переможницями. До речі, досі в статуті ООН існує термін ворожі держави. Ворожі держави. Це теж анахронізм чи архаїчні положення. Тепер дивіться, один з шести головних органів ООН – це Рада з опіки. Підопічних територій нема вже, а Рада з опіки існує. Тобто статут ООН, якщо відповідати на ваше запитання, він не до кінця зараз відповідає існуючим реаліям. Не до кінця. Його треба реформувати. Але реформувати його не так просто. Всі оці заклики, що давайте ми спочатку позбавимо там когось права вето в Раді безпеки, збільшимо кількість членів Ради безпеки, це не спрацює. Потрібна комплексна реформа, комплексне пристосування статуту ООН до сучасних реалій. Ці процеси йдуть вже більше 10 років. От. Але є певне замкнуте коло тут. Для прийняття змін до статуту ООН потрібна згода 2/3 членів організації, тобто Генеральної асамблеї, включаючи, я на цьому наголошую, співпадаючи, знову ж таки, голоси 5 постійних членів Ради безпеки. Вгадайте з 3 разів, яка з країн ніколи не погодиться відмовитись від права вето в Раді безпеки. Ніколи, тому що вона сама є агресором. Росія, зрозуміло. Да. Але справа в тому, що і Сполучені Штати, так воно пройшло у нас не дуже акцентовано в засобах масової інформації, але і Сполучені Штати заявили, що вони не готові відмовлятися від права вето. Ну, про що тоді можна говорити? Да, звичайно, такі країни зараз, як Німеччина, Японія, Індія, вони цілком заслуговують для того, щоб бути долученими до вирішення цих складних питань, які зараз існують. Тим більше це серйозні країни, які впливають зараз на світову безпеку. Але маємо те, що маємо. Але я, от завершуючи відповідь на ваше запитання, скажу так. Якби не було зараз ООН і статуту ООН, ми б жили, світ був би більш безпечний чи менш безпечний? Так от я відповідаю, світ був би менш безпечний. Все-таки ООН відіграє і зараз певну позитивну роль. Чому для виступів на Генеральній асамблеї ООН черга стоїть з президентів і прем'єр-міністрів для того, щоб донести свою позицію? Так. Все-таки ООН є певним майданчиком для висловлення позицій держав і певним стримуючим навіть фактором для країн, які там ведуть агресивну політику і таке інше. Тому або треба реформувати всю систему ООН, або змиритись з тим, що ця організація існує такою, як вона є. Принцип такої жорсткості цих положень, він закладений в 45-му році. Тобто спеціально зроблено так, щоб дуже важко було все поміняти. Ну, вот смотрите, вот интересная история получается, да, практически через 12 лет после устава уже начались так называемые, ну, назовем его так военным языком, неуставные отношения, да, пошла агрессия в Корею, он промолчал, посмотрел наблюдателем, потом был Вьетнам, он посмотрел, понаблюдал, потом, ну, что там по памяти приходит, ну, Афганистан, да. Да. Вот теперь Крым. И вот мне кажется, что вот эти война мины... Ирака с Ираном. Да. Долго. Палестинский конфликт этот бесконечно тлеющий. Есть полномочный представитель Палестины в ООН, сидит рядом с... Нужна ли ООН в такой ситуации? Ну 70 лет. Да, сумніви є не тільки у вас, вони існують в широкому загалі, тобто суспільство дискутується. Ну, я вже сказав частково, що без ООН було б, мабуть, гірше. Це перше. Друге, все-таки не треба зводити роль ООН лише до врегулювання військових конфліктів. ООН – універсальна міжнародна організація. Причому універсальна не лише з точки зору членства 193 держави, а й з точки зору кола питань, які знаходяться на розгляді. Да, Рада безпеки, як кажуть, знаходиться в полі зору, особливо зараз для України в тому числі. Да, але є інші органи, скажімо, які займаються питаннями економічними, культурними. Це теж компетенція ООН. От. Але дійсно питання безпеки і міжнародного миру – це ті питання, які хвилюють людство. І тут треба якнайшвидше знаходити якісь компроміси по реформуванню. Тому що дійсно ООН створювалась, хай там багато
є компонентів її діяльності, але створювалася вона саме, щоб позбавити прийдешнє покоління від жахів війни. Це головне, і це перші рядки статуту ООН. Тому я з вами згоден, що всі інші речі, вони другорядні. А все-таки тут треба... Але ще раз повторюю, швидкого реформування не відбувається і навряд чи відбудеться. Треба знаходити якісь компроміси і шукати підходи до якихось інших держав, тому що і держави інших регіонів хочуть брати більш активну участь. Ми говоримо зараз про там європейські держави, але є і африканські країни, які... Да, от я, кстати, хотів сказати, що дуже багато ООН критикують не только за раздутость штатов, за бюрократизированность, за длительность принятия решений, но мы вот с вами в прошлый раз говорили, что там чуть ли не по 10 лет какие-то вопросы могут быть на повестке, но и в том, что ООН уделяет недостаточное внимание развивающимся странам. То есть все на каком-то уровне примитивно, скажем так, гуманитарных караванов, да, каких-то там... Ну, я б так не казав. Є, все-таки є певні органи ООН, знову-таки, нехай не в сфері міжнародної безпеки, а в сфері економіки там, і культурного розвитку, які приділяють увагу країнам третього світу. Потім не будемо забувати, що ООН – це не лише власне сама ООН, а це і низка її спеціалізованих установ, які займаються саме конкретними питаннями. І там якраз компетенція їх досить широка щодо допомоги в різних формах країнам третього світу. Так що я б так не став говорити, але я, як зазначив, закінчив відповідь тим, що все-таки і в сфері безпеки африканські країни теж цікавляться. І вони кажуть, що вони заслуговують більшої ролі. І це реалії, це факт, величезний континент, який зараз фактично хай частково, але відсунутий від вирішення глобальних безпекових проблем. Там є Південно-Африканська Республіка, яка теж претендує на місце постійного члена Ради безпеки. Взагалі питання зараз не в тому, скільки буде постійних членів, а питання взагалі, чи потрібні ці постійні члени, які привілейровані, мають якісь додаткові повноваження, яких нема в інших. Але це питання треба вирішувати вже на основі консенсусу. Там-то, по большому счету, по-моєму, із всіх 5 членів, то, собственно, по пам'яті тільки Франція і після Второї мірової не воювала. Великобританія за Фолкленди воювала з Аргентиною, Росія, понятно, СССР, Америка, понятно, по умолчанню. Да, ну, Китай там регулярно з тібетцями. Да, мені важко зараз вдаватися ці нюанси. Ну, розумієте, що я маю в виду, що не сходит ли основная угроза, в том числе от стран-гарантов международной безопасности? Так, все правда. А скажите, пожалуйста, вот сейчас многие говорят, по-моему, эти разговоры начались еще со времен Клинтона, Билла Клинтона, когда он был президентом США, и рассматривался вариант, при котором ООН нужно перестать себя обманывать и генеральными секретарями бывших президентов ведущих стран мира. Про Клинтона такое говорили, что было бы вот неплохо. И я слышал, что рассматривался такой гипотетический вариант. Теперь держитесь за стул. Путин рассматривался, что вот когда он уйдет, там, что вот тоже было бы неплохо. То есть реально лидеры стран, которые вот определяют, и которые еще не потеряли свое влияние в своих странах, при всем уважении к последним генеральным секретарям, Бутрос Гали, к нынешнему, вы понимаете, что я имею в виду. То есть вот, может быть, это как выход рассматривать? Ну, я не думаю, что это выход. Чему? По-перше, генеральний секретар ООН і весь секретаріат – це виконавчий орган. Генеральний секретар, як і весь його апарат, вони виконують завдання держав-членів. Тому казати, що проводить генеральний секретар якусь самостійну політику в ООН – це абсолютно неправильно. Так це от, перше. Я ж вам к чому і веду. Да, тепер слухайте далі. Оце, може ви цього не знаєте, але я вам скажу. В ООН існує певна домовленість, яка ніде не зафіксована, що представники постійних членів Ради безпеки не обираються на вищі керівні посади. Генеральним секретарем не може бути ні Клінтон, як громадянин США, ні Путін, як ви кажете, громадянин Росії. Це за визначенням виключено.
виключено. Тому це все, ці всі розмови, вони можуть існувати, вони, може, підігрівають якісь настрої в суспільстві, там все, але давайте будемо реалістами. Ну, раз уже це питання поставили, то я такий натяк маленький зроблю. Ніколи не був генеральним секретарем ООН, представник Східної Європи. Наступного року вибори генерального секретаря. І ніколи не була жінка. От зараз, коли будете бачити там кандидатури, розклад, врахуйте це моє зауваження. Наскільки я знаю, НАТО не приймає в свої члени страны, у которых есть неразрешенные территориальные споры с соседями. У Украины они есть. О каком вступлении в НАТО может идти речь в данной ситуации? И они, кстати, были всегда, вплоть даже, по-моему, еще и до Крыма. Постоянно были какие-то проблемы то с румынами, там, в общем, на полунамеках, скажем так. Как вот с этим поступить? Да. Великое глобальное питание зараз відносини Україна-НАТО, в тому числе и перспективы майбутнього членства. Це все зараз активно дійсно обговорюється в суспільстві в нашому і в світових медіа. Значить, ну, зразу я скажу, що Вашингтонський договір, або як його ще умовно називають статут НАТО, тому що статут НАТО не існує, є Вашингтонський договір, який виконує цю функцію. Там не говориться про те, що членом Альянсу не може стати держава, яка має якісь територіальні невизначеності чи спори з іншими державами. Нема такого. В реаліях, я думаю, теж не це головне, тому що територіальні якісь претензії можуть існувати. Да, ви дивіться там от, і на різних етапах там, в Туреччині, з Грецією якісь питання виникають. Я би сказав так, що НАТО не долучить до свого членства державу, яка в даний момент знаходиться в стадії гарячої війни. Це виключено. Ви розумієте, ви знаєте, у фінансистів є така фраза, що гроші люблять тишу. Да. Так от я просто перефразовуючи скажу, членство в НАТО любить тишу. За всю історію Альянсу з 49-го року жодної держави туди не було прийнято, яка би вела в цей час, в час набуття членства, в якісь військові дії. НАТО – це не лише парасолька для безпеки держав, але це і поле для контрибуцій держав. Тому що Україна, якщо ми заявили про своє бажання в майбутньому стати НАТО, вона повинна стати серйозним контрибутором безпеки, а не лише реципієнтом безпеки. О, звичайно, стаття 5 Вашингтонського договору – це, як кажуть, священна корова. І НАТО і виникало, хоча зараз кажуть, що це і там політичний елемент, компонент дуже присутній. Це правильно, це військово-політична організація. Але серцевиною є 5 стаття, яка визначає, що напад на одну з держав-членів Альянсу є нападом на всі держави. І це, звичайно, дуже серйозно. Тому я би сказав так. Україна зараз є з держав-нечленів НАТО найактивнішим, найпродуктивнішим партнером Альянсу. Ми беремо участь в багатьох миротворчих операціях НАТО. Ми весь час пропонуємо свої послуги. Але для того, щоб говорити серйозно і в перспективі недалекій про членство, я думаю, що треба перш за все залагодити конфлікти, які зараз, на жаль, існують з огляду на агресію Росії проти України. До речі, НАТО – це, якщо порівнювати, скажімо, позицію НАТО в цьому конфлікті з Росією і позицію Європейського Союзу, НАТО має більш чітку і більш акцентовану позицію. Більш акцентовану позицію. Ви погоджуєтесь зі мною? Тому що Європейський Союз – це складний конгломерат держав. Там є держави з таким, я би не сказав, проросійським ухилом, але які більш тісні зв'язки мають з Росією. Вони хочуть якнайскоріше вивести Росію з-під санкцій. Да, і там менше такого
єдності і такого консенсусного підходу в НАТО, якщо ви звернули увагу, тут більш чітко акцентується позиція. Росія називається словами, якими треба називати, і в цій ситуації. От. І допомога звідти, така серйозна політична допомога, вона присутня. Вона присутня. Не будемо забувати і про Бухарестський саміт 2008 року, коли нам не вдалося отримати ПДЧ, програму для членства в НАТО. Да. Але водночас ми домоглися включення в підсумковий документ фрази, яка не втратила своєї актуальності, яка дуже сильна. Це Україна буде членом НАТО. Не може бути, там не сказано, що Україна може бути, чи Україна колись може стати, а написано чітко, Україна буде членом НАТО. І це консенсусом було ухвалено. От, тому тут я якраз правильно, думаю, ми правильно суспільство наше зараз орієнтується. Хоча ви звернули увагу, що лише оці військові дії, військова агресія, вона змінила суттєво дуже ставлення українського суспільства до членства в НАТО. Зараз вже за деякими оцінками там чи не 60% населення підтримує. Ну то, що називається, не було би щастя, то нещастя. Отож, да, саме так. Да, тому зараз ситуація помінялась, це дуже позитивно і знаково. От. Хоча я би сказав, що оці зараз президент оголосив, що можливо референдум буде в свій час про вступ до НАТО. Я хочу сказати, що не у всіх країнах, членах НАТО, проводився референдум, і не у всіх країнах суспільна думка була прихильною до членства. Скажем, у Франції, коли Франція вступала до... Вона вступала, виходила. Да, було, до військової організації вона вступила, потім вийшла, потім 2-3 рази це було. Але коли вступала Франція до НАТО, десь 38% населення підтримувало. Тому тут я вважаю, що референдум, це моя особиста думка, але референдум це не такий вже показник, тому що мені здається, влада повинна підтягувати до себе суспільну думку, але не покладатись повністю, от як люди. В Швейцарії проходять референдуми кожні декілька місяців, але там рівень суспільства і їхньої якби єдності з думкою владних структур, він дуже близький, тому там референдум це фактично як позиція влади, да. У нас це, хоча те, що зараз величезна підтримка і такий процент чи відсоток підтримки, це дуже важливо. Я думаю, що референдум підсилив би на наші позиції. От, але наразі зараз питання про членство не стоїть. Я вже зараз не кажу про те, це вже очевидно, що треба підтягувати стандарти наші до натівських, це ви прекрасно розумієте, і Збройні Сили реформувати. Так що, але я зараз кажу про політичний компонент, про політичні, як кажуть, розклади тут. А какой-то вот вам, как скажем, гражданину України, не как дипломату, а гражданину України, українцу, не обидно, що вот я просто военный, да, бывший, и как бы, ну вот мне обидно, да, что вот наши парни, мои друзья, однополчане, там, гибли в Ираке, там, мы в Косово, мы принимали участие в 70% всех миротворческих операций под эгидой ООН и в НАТО, и в партнерстве с РДМ, ну и так далее, и так далее, и так далее. Наши вертолеты там в Либерии, в общем, мы выполняем самую серьезную черновую работу. И вот когда нам нужно, нас вот что еще нужно сделать, чтобы понравиться? Ну, я думаю, що якщо вже такою термінологією користуватись, то Україна в НАТО подобається, як держава, яка готова співпрацювати, яка вносить такий внесок серйозний, є контрибутором поза межами членства, але є серйозним контрибутором безпеки в Європі і в світі. От, але я думаю, що перш за все треба в Україні, щоб панувала якась стабільність, якась чітка лінія на перспективу. Але ж ви дивіться, ми кажемо, 8-й рік, значить, Бухарестський саміт, там ми прагнемо до членства НАТО. Да. 10-й рік, все призупиняється. З програми
зовнішньополітичної концепції вилучається питання членства НАТО. Місія наша при НАТО в Брюсселі, яка мала окремого посла до 2010 року, припиняє, вона не припиняє своє існування, але посол відкликається і двосторонній посол в Бельгії, який з Бельгії, зараз заступник міністра оборони Ігор Олексійович Довгов, він вже опікується. Тобто було три посла, вже від НАТО забрали, двоє стало. 4 роки практично відносини не те, що заморожені, але впали до дуже низького рівня. Там же це все бачить. Зараз знову такий сполох активності, і це правильно. Тому дай Бог, щоб це було постійно, і щоб ми рік від року нарощували нашу активність співпраці. Тоді і будемо мати зворотній зв'язок. А ображатись, я думаю, ображатись, ну що в політиці взагалі ніхто ні на кого не ображається. І напоследок у мене смішний дипломатичний вопрос. Можна? У нас зараз нове увлечення петиції на сайті президента. Якщо вона набирає 25 тисяч підписів за 3 місяці, значить президент обязан її розглянути. Одна з самих смішних петицій, яку я читав. Я думаю, що ви вже знаєте, о чому я говорю. Були ли ваші многолетние дипломатические, вот подобные, ну скажем так, казусы. Ну понятно, что никто никуда никого не отправит, но вообще, как это все работает? Ну, вообще, назначение послом, помните, было в свое время разговор, давайте Тигнибулка отправим там, послом в России. Вообще, существует ли в назначении дипломата в ту или иную страну момент, скажем так, троллинга какого-то? Ну, по-перше, я понимаю, что игреман нужно получить верительные грамоты, да, могут не принять и так далее. По-перше, я хотел бы сказать, что призначение глав дипломатичных представництв за кордоном – це виключно прерогатива президента. Тут МЗС може подавати і робить це, подає кандидатури там чи пропозиції, але президент вирішує. Що стосується цих казусів, я вперше, чесно кажучи, за свою практику з цим стикаюся, але я це розглядаю, тобто те, що мене трошки здивувало, така докладна відповідь, що там нас в тому регіоні ми забезпечуємо свої інтереси, там, що нам там не треба посла, тому що очевидно, що коли люди запропонували, вони просто як би хотіли, ну, відсунути Юлію Володимирівну від активної політики чи що, я не знаю. Тому я не розглядаю це як серйозна якась пропозиція, і більше того, я не розглядаю навіть відповідь керівництва держави як серйозну відповідь. Це такий спосіб відправити. Тим більше, що країна Гондурас, ну, я ставлюсь з повагою до всіх країн, але в нас це як уже таке нарицательне. Тобто відправте в Гондурас, це значить подалі. Так? Да, тому не слід серйозно до цього підходити. Да, крім того, що при призначенні посла завжди питається згода кандидата на призначення в будь-яку країну, чи в велику країну, чи в малу. Ну, а в вашій практиці були такі случаї, пусть не з Україною, але з іншими країнами, в яких от, ну, от назначають посла, а його не приймають, назначають, ні? Или завжди це дуже все чітко все? Ну, значить, те, що ми бачимо в остаточному рішенні чи в указі президента, це вже верхівка дуже, дуже серйозної процедури, яка відбувається. Ви ж самі сказали, що спочатку визначається кандидатура. Кандидатура ця дає згоду, що вона готова там була би працювати в такій країні. Надсилається запит країні перебування на призначення цієї особи. Значить, я не знаю, можливо, десь є дуже рідкі випадки, коли формально йде після подання агреману відмова в прийнятті. Чому? Тому що, як правило, якщо кандидатура неприйнятна, то вона по дипломатичних каналах, країна перебування каже, її зніміть, тому що, ну, вона нам не підходить там з різних чи з політичних міркувань, чи якісь були, як кажуть, сліди цієї особи там в цій країні. Тому до реакції офіційної до агремана, це країні, яка надсилає, дається сигнал, що краще зняти таку кандидатуру. І це так світова практика. Тому що відмова в призначенні, відмова агреману, да, це серйозний політичний акт. Це фактично може поставити хрест на дипломатичній кар'єрі кандидата взагалі.
взагалі. Тому, як правило, це робиться по неофіційних дипломатичних каналах. Взагалі, якщо вже ми затіяли цю тему, заторкнули по призначеннях, я скажу так, всі країни, або більшість з них, вони практикують призначення на посади послів політиків. Це абсолютно нормальна практика. Питання в тому, скільки цих політиків. Значить, нормальна практика, нормальний відсоток десь до 20% політичних призначень. Це можуть бути парламентарі, колишні там міністри галузеві, не міністр, тому що міністр закордонних справ, якщо він йде в відставку, він може бути призначений послом, але це професіонал. Да, але там може бути і член кабміну. Ну, понятно, бывший міністр соцполітики Зурабов, посол Росії в Україні, бывший міністр оборони України Єжин, посол України в Білорусі. Зрозуміло, да. До 20%. У нас, як правило, призначаються такі політичні призначення є або в країни колишнього Союзу, це на просторі так званого СНД. От, я кажу так званого, тому що зараз це вже мертва для України, я вважаю, структура. От, або в Східну Європу. В Східну Європу, ну, нікого не хочеться ображати, але в ті країни, де не треба знати іноземну мову. От, тому що політичні призначенці, як правило, вони слабо володіють іноземною мовою. Хоча зараз це дуже серйозна вимога і об'єктивно треба це знати. Ось така ситуація. Тому тут, якби завершуючи і повертаючись, та історія, яка тут виникла, я її розглядаю з такої точки зору, ну, як трошки комічної, що це така, якби, пропозиція. Трошки мене навіть здивувала така серйозна і обґрунтована відповідь, скільки у нас там країн, скільки у нас послів в цьому регіоні представлено, ну, да, і що не варто туди нікого посилати. Ну, мені кажуть, знаєш, що народ патрулював президента, президент патрулював народ. Може і так. І останній питання. Ваша асоціація внешней політики, немножечко, может быть, о том, чем занимается, и более, что меня интересует, прислушиваются ли к вам нынешние? Вы какие-то рекомендации даете, я так понимаю, ваше видение там, и так далее? Да. Питание теж дуже слушне, и нас, членів асоціації, воно хвилює в повсякденній роботі. Ну, я скажу так, значит, на початку цього року ми втрьох, президент нинішній Хандогій Володимир Дмитрович, я і Андрій Іванович Гончарук, теж надзвичайний повноважний посол, втрьох зібралися, ми якби друзі, приятелі, і думаємо, якось треба себе означити в цій значить, ситуації, свій досвід використовувати, і вирішили створити таку асоціацію. Значить, в чому її така відмінність від інших? Відмінність в тому, що члени ради директорів у нас їх зараз 10, а може бути ще й більше, це надзвичайні і повноважні посли, ранговані, мають ранг надзвичайного повноважного посла, але які не знаходяться на державній службі і, відповідно, вже не працюють за інструкціями центру. Тобто в нас є величезний досвід, ми кожний з членів ради директорів, як мінімум, в трьох країнах, а, скажімо, є такі, що і в чотирьох, і в п'яти країнах працювали вже послами. Да. Є досвід, є бажання допомогти, і з іншого боку, ми не заангажовані, ми даємо об'єктивні оцінки. Наголошую, що асоціація не є опозиційною силою, тому що, скажімо, зараз багато є і опозиційних в нас таких організацій, ну, скажімо, більш опозиційною, я бачу Майдан закордонних справ Богдана Яременка, мого колеги нашого, да, він більше так в опозиції знаходиться. Наша мета все-таки сприяти втіленню зовнішньої політики, сприяти. От. Але коли ми бачимо, що щось не те говориться і робиться, ми це відверто кажемо. Відверто говоримо про те, як треба з нашої точки зору це було б робити. Чи прислуховуються до нас? Подивимося. От зараз, скажімо, багато було розмов про те, що на цій сесії Генеральної асамблеї, ми вже це питання обговорили, Росія буде позбавлена права вето. Я в одному з своїх виступів сказав, що давайте повернемося до цього питання після завершення сесії. І зараз кажу вже, що ні, не буде позбавлена. Якщо
керівництво МЗС, дипломати діючі будуть бачити, що ми допомагаємо, то звичайно будуть прислуховуватися. Але ми працюємо реально лише з весни, з квітня місяця, там літній період був відпусток, тому це тільки фактично з вересня ми розкрутку даємо, розкрутили свою роботу. Але вже є, я бачу, зацікавленість. От ми вже маємо з вами серйозні зв'язки. От я обраний вже президентом Українського відділення Асоціації міжнародного права. Це тут під егідою вашого адвокатського об'єднання. От ми уклали партнерську угоду вже з представництвом Міжнародної торгової палати в Україні. В нас є вже зв'язки з Колумбійським університетом, з університетом в Аризоні. Да, зв'язки. От. Ми зробили презентацію в Києві для іноземних дипломатичних представництв. Тобто розкручуємося, вже нас знають і запрошують на телебачення, і інтерв'ю ми даємо. Так що я думаю, відповідаючи на ваше запитання, що якщо зараз я так не бачу ще, щоб там прислуховувалися, але я впевнений, що будуть враховувати наші. В общем, мемуари писати ще рано. Рано, надо, рано, чтобы... да. Вам прислушать. Спасибо большое. Спасибо вам.